якусь таку підказочку. Підказують, здається, що готові. А отже, предикти від наших експертів є. Залишилось тільки нагадати про офіційного спонсора трансляції GGBet, який, як завжди, знає, як зробити більш емоційним перегляд ESL Проліги. Ну а на цій ноті ми передаємо слово нашим коментаторам. Вітанечка, вітанечка, шановні! Ну що, готові дивитись чи ні? Неважливо, матч вже розпочався. Ось воно, Бетмен проти Супермена. Перший месник, цивільна війна, як вони там ще називалися, ці фільми. Коротше, Фолен проти Колдзери прямо зараз на наших екранах. Але тому, любі друзі, тому що це доволі цікаво. Ще одна гра на виліт з ESL Pro League та пістолетчика закінчується вже на наших екранах. Фурія, яка розпочинає в діфенсі, просто в суху витирають зараз пилюку. Знаєш, оце чисто здувають своїх девайсів і виносять на пістолетах суперника. Ось така ось у нас, бачите, пістолетчика швидка навіть виявилася. Настільки швидка, що навіть нас не продемонстрували. А з вами Юкіо та Гомер біля мікрофонів, і ми тут готові для вас прокоментувати ще одну серію. Ех, ви тепер і не повірите, а весь цей час Юкіо сидів в такій пишній венеціанській масці з пір'ям в усі боки. Але він тільки на це включення хотів, а вже це все не покаже. Тепер Юкіо сховав, не побачите, не пощастило вам. Зато якщо ви хочете дізнатися, що я сховав, я все одно вам можу показати в телеграмі Юкіо.Інфо. Залітайте та оцініть контент, який створюється саме там. Або приходьте в гості в таверну Гомера, я чув, там наливають щось цікаве. Тим не менше, Ред Кеніс тут у нас в другому раунді теж можуть продемонструвати щось цікаве, якщо знайдуть ціль для дігла Колдзери. Але на цьому, мені здається, все. Хеніс по 250, думаю, це не аргумент. А ось Емки бере МП9 у Фурії, це точно аргумент. МПшечки серйозно виглядають, але для початку, можливо, доведеться Юрію знову дропати хайлайт. Обидві Емки, причому розташовані якраз на Б-поінті, куди і йде напад. Це не дасть нормально підфармити, радше за все. А уявляєте, якщо Ред Кеніс зараз ще й девайсики повибивають, і бомбу встановлять, ну це буде подаруночок для них, до якого, правда, поки що треба ще дочапати. Знайшов одного, другий поки не палиться. Ось Юрчик. Юрчик погано пішов зі спреєм, 26 хп в нього. Та це все ще М-ки проти пістолетів. Ой, проблемки, проблемки у атаки. Ну, на цей раунд не сильно, щоб ми розраховували. Так воно і виходить. Нейтан забирає тільки одного голена, але все. Це найкраще, що спромоглася зробити зараз команда Red Canids. В цілому, подивимося, як буде йти цей Анубіс. Мене турбує взагалі все це без ТОВ-3, враховуючи його вето, тому що тут у нас і Анубіс, і Нюк, і Вертіго. В рамках того, що ми говоримо і про Фурію, або про Red Canids, звісно, інформації не так багато, але цікаво, це протистояння. Анубіс пікають саме Red Canids. Далі Нюк і Вертіго на десайдер залишили вже Фурія, прибравши Міраж. Цікаве рішення з їхнього боку, звісно. Можемо ми вважати Фурію в якості фаворита тут, мабуть. Вони показували нормальний Counter-Strike, я не можу його хорошим назвати, але деякі матчі за їхньою участю були дійсно доволі такі файні. Проти тих самих ВП поборолися, та всі пам'ятають минулу гру, коли з Red Canids всі три мапи знадобилися. Ті самі вони були. І що можна сказати по тому матчу? Фурія вже в два рази краще зіграла, ніж той Анубіс проти Red Canids. Там 1-13 вони закинули мапу. Так, а тепер з девайсом подивіться, що буде цікавого робити команда Red Canids, але під аплантом вже виникають певні проблеми. Ксерату! Розвалюй, не пропускає, як ви тут виходите, збираєтеся, не знаю. Ну, гранат нема, не пропустили, тут спейс для себе не створили. В результаті Ксерату заходить, як на все готовий. Кені дає по собі ще інформацію. На центрі паралельно, можливо, якось зіграють Red Canids, але раунд виглядає так, наче Фурія тут на коні. Схоже на те, дійсно. Девідеос, Хені та Найтан, ну що, на трьох. Для початку хоча б один фраг знайти бажано. Юрій, до речі, може підставитись тут необережно. Чекають одне одного через смоук, та не побачили на даний момент. Вийти і зіграти чисто по контактних позиціях, єдина опція. Юрій так сканує цей смоук, так хочеться йому знайти там опонента, а той ніяк не підставляється. Є проблемки, ще пару гранат залишилось у команди Фурія. Ксерат разом з запальною далеченько, і під Б-плантом є опція тепер грати на контактів. Девід вже показує свій скіл. Скулза, голову розбив, Чіалон. Ну, тут особливо за смоками теж не повоюєш, чи буде щось на КТ, здається, закрили. Так, вони повністю перекрили ще Юрія. Ставлять вибухівку, 5 секунд, їх зігнали, все, не буде, здається, не встигає гравець. Стигне.
в останню мить, так, є така можливість. Але як втримати цю бомбу, коли ви два суперчервоних і у вас тільки один нормально фуловий гравець? У захисту навіть Молі залишається. Чи знають про хоча б одну точку? Схоже, що ні. Хейні поки чатує. На те, що під нього підставиться Чело. Досі не побачив заклони одного, перестріляли. ХП дуже сильно бракує в такій ситуації. Ось знають тепер про головну позицію. Відстрілюються, напад, відстрілюються. Та ще як? Юрій залишається один проти двох червоних. Вони не змогли перепікати. І Юрій розуміє, що йому доведеться радше за все йти на сейв Авіка, на який його ще й можуть не відпустити. Чекай, чекай, наче сейвить все буде. Але це перший поїзд для команди Red Canids в такій скрутній ситуації. Таким просто ресурсом відсутності швидших гранат, ніж наявності, і на такий плент вони зайшли, поставили на останній секунді, а потім позиційно виграли дуелі та виграли цей раунд. Як це можливо? А ось тобі вже перша невелика сенсація. Ну нічого собі, позицій нормальних не було, з ХП проблема, поставили бомбу на останній можливій секунді буквально. І виграли цей раунд. Цікаво подивитися з очей Хельні. Він, знаючи, за віком дивився якраз у бік лонгу, бачив опонента, а той взяв, застелив на мінус 2. І, власне, від цього весь раунд і посипався. Так, ну давайте дивитися наступний раунд. Чи знову знайдуть Фурія? Тут два мінуси на Ксерато. Їм дуже сильно поталонило в попередньому раунді. Але і зараз не без девайсів Фурія і не без захисні. Тобто Red Canids треба грати акуратно. Акцент на центрі. Постріляли в Чело. Той забайте суперника на відкриття. Як мінімум про двох інформацію є, але про прохід додатково не буде. Вибухівко, що цікаво, одразу рухається разом з ними. Прикривається все Фолен разом за ВП. Чело на контакті. Перестріляли, прошили. Фолен не влучає. А відпустити? Відпустили. Що ж таке, Фолен? Фолен за віком, ні, це повертається на наші екрани. Хаєшка летить на обличчя, нашити нормально. Та не виходить, демеджу недостатньо від цього всього. Але аплен, здається, зайнято все. 3 в 5 для Фурії раунд закритий. Вони вибили, мається Red Canids вибили собі план, поставлять зараз вибухівку і все. Габела Фолену зручніше сейвити АВП. У Юрі теж сама ситуація зі Скулзом. Гардати переберегти, другий поінт для Red Canids. 2-2. Ось воно повернення, ось воно вже на поверхні. Так, так, так. Фурія покращила результат з минулої зустрічі, але чи сильно? Бо перші раунди з девайсами Red Canids вже одразу натякають на можливі неприємності в майбутньому. Фолен, фіксуємо кожен міс Завіка. І той момент на його плечах, де вони програли 3-5 там, чи 2-4. Зараз як там треба без імпакту. Цю дошку зі школи, крейду, і ми будемо кожного разу отак от зі звуком скрипом, знаєш, по дошці. Знаєш, одна полосочка, друга полосочка. Крейда скінчиться швидко, якщо кожен міст так відмічати будемо. Доведеться бігати за новою. О, блін, це була моя найулюбленіша штука, що відпроститися з уроку, коли дуже скучно. Можна я за крейдою сходжу? Ну йди! От такими от речами займався Юкіо в буремному дитинстві. Угу, є таке. Так, а тепер буремний раунд, п'ятий. Все ще здавайся, ми команда Фурія, ніяк не хочу з ними попрощатися, але велика кількість фармганів, і тепер на близькій дистанції вони небезпечні. А от на середній та дальній АК, які є у Red Canids, явно дають перевагу. Хені вже йде знайомитися з центром. 0-3 поки що статистика, але бачимо, воно його не лякає. Просто забігли, постріляли, намагаються знайти собі якусь халяву. Фолен близько, Чело також, але чи буде хоча б якийсь імпакт? З імпактом поки є проблеми. Нікого перестріляти швидко не вийшло. Мабуть, не пропустили на мідл, в цьому є певний позитив. Але за хвилину 20 Red Canids можуть робити абсолютно все, що їм заманеться. Гранат до схочу. Фолен з авіком на місці АДР. 19 на даний момент. Але забрати мідл назад під контроль йому начебто дозволяють. Причому в центрі одразу 3 гравці Фурії. Перебуває багато ініціативи, і ця ініціатива зараз буде підкисати, я хотів сказати, та щось Чело іншої думки. Мені поки що дуже до вподоби весь цей івент, кажу, що конкретно Чело індивідуально на ESL Pro League круто грає. Є таке, в принципі, у Фурії зараз є можливість якраз вийти в плей-офф та показати ще непоганий перформанс. Ми завжди знаємо, що Фурія може нас як і приємно, так і неприємно здивувати, але от коли ми в неї хоч трошки віримо, і вона показує результат, і виходить, і ти такий,
ось Фурія в плей-офф, а потім неочікувано вони вмикаються, вибиваючи якогось фаворита. Ну, взагалі робиться приємно, що бразильський Counter-Strike повертається, та з іншої сторони обидві бразильські команди, хто би не прийшов, все одно, напевно, буде цікаво. А вже пишіть, за кого ви вболіваєте безпосередньо, а тут поки що Fallen. Так, відміняє Крейду на стіні, Девід відкисає, непоганий кіл, 18 секунд у атаки залишається, треба контр-атаку, Авіка не виходить. Fallen робить вже тріпл кіл, спину прикриває Акселерата, та раунд зачинено. Команда Фурія нікого навіть не втрачає. 5 в 0. Хейтери, що з обличчям? Питає Fallen. Ого, той самий. Злий Fallen повертається. Подивіться ви на нього. Раз, два, три. Кіли знайшлися. Так круто з його боку. Ну все, все. Ніякого булінгу тепер. І почали заряджати одразу емоціями одне одного. Хоча Фурії кортить, звісно, взяти їх два на раунди поспіль. І тоді вже вибити економіку зі свого опонента. Це абсолютно реальна історія. Але один ще раунд вистояти ви мусите. Так, ну дивись, девайси у команди Red Canids є, хочемо попробувати практику просто вибігти на під гранати. Закинули смоками, все під дев'ячку, Ксерат треба проходити першим, а той вбиває, але в блайнді багато все одно не настріляв, тому Колдзера на мінусі. І ось тепер Fallen, який в блайнді не можуть вбити Колдзера, куди ти стріляєш? Fallen в блайнді забирає ще один кіл, далі не везе, підтягується Чела, ще один, Юрій також прибіг на допомогу, Хенні дуже швидко опиняється в скрутній ситуації, один в два, але хвилина на таймері та вибухівка під руками. Колдзера пожалів свого колишнього капітана. Занадто багато теплих емоцій. Де перестріляв Фоллена? Сам від'їхав. Хені. Мабуть, трошки гіршої думки про Юрія, та також його колишній тімейт. Тут багато, якби... Багато колишніх. Бразильська Санта-Барбара, вона така. Дійсно, куди не подивись, усюди на колишню вскочиш. А нічого, що у нас Хені от бігав, пішов назад дивитися і вибухівку забув? А чому би і ні? Типа, йому було зручно, вирішив висадити бомбу тут. І тепер ізікіл на скалзу. До речі, щось хедшотик такий зарахувало, трошки нелегальний. Юрій тепер не хоче під профаєр позиціями стояти, мені здається. Я б не радив, як мінімум. Інфа, що червоний є. Профаєр! Юрій! Ліва клавіша миші стріляє. Ліва кнопка, ліва. О-біль! Так виглядає максимально нелогічний і болючий раунд. В цьому раунді відбулося стільки цікавих речей. Це як Колдзера, який не вбиває Фоллена, от прямо зараз сейфблайнді просто ляпнув. На! При тому був скоп, він просто довівся по відчуттях чи по звуку. Далі Хенні, який не бере бомбу, чекає спину, 2 в 1 сидять Фурія, а потім Хенні виходить, вбиває першу і вбиває другого. Це раунд для якихось екстрасенсів-аналітиків, чесне слово. Тут треба якусь порчу зводити, при тому я не впевнений, з кого конкретно. У Юрія точно щось не так було зараз, бо Хені не мав ніякої переваги, він не відкривався префайром на позицію, кого вже на то мова пішла. Це щось Юрій трошки закуняв. Може, він намагався знайти там на емці, чи що в нього було. Здається, емка приціл, типу, правою таке. Я ж кажу, так, стріляти лівою треба, а не правою щось не пішло. З цим моментиком 3-3. Така гра, знаєш, неоднозначно відбувається на початку. Емоцій багато, але і пульова вистачає. Пульова нереальна, дивимося далі. В сьомий раунд все ще вистачає економіки команди Фурія, тому боротьба продовжиться, хоча і без АВП для Фоллена, і, можливо, це стане ключовим моментом. Коннектор перекрили смоками Red Canids, можливо, будуть грати під воду, поки що у нас... Ми насправді побачили за 7 раундів, напевно, все від атаки. І бепленд в меншості взяли через коннектор плюс мейн, і на мідл ходили, тоді вибивали. І Азера з контактом вийшли, виграли по факту вже Хенні 1-2 клач. Тобто Red Canids показали вже декілька хороших варіантів, як можна розкручувати цей Енобіс. Який конкретно варіант зараз подобається їм більше, ми ще дізнаємося зовсім скоро. А ось хвилина 17 на таймері, і позиція бомби натякає, що ну все ж А зараз до уподоби більше. Від захисту з іншого боку ми бачимо переважну ініціативу тільки через мідл на А і на Б. Вони грають достатньо сковано, як мінімум на першій половині для себе раундів захисту. І зараз також ніяких виключень. Як він його прийняв. Пора записувати не промахи Фоллена, пора записувати, скільки бразильців будуть вбивати в блайнді в цьому протистоянні. Мені здається, він встиг побачити, ні? На початку, там, типу, дуло в смоках в блайнді і перевівся. Ну, трошки виглядало, наче як халява, але спишемо на скіл.
Класична ситуація, я теж так всім розказую, коли граю з ними в ММі. Ну а поки що списати би на скіл треба позицію Юрі, але не виходить нічого. Тепер повинен зірати Скулз, але теж нічого не виходить. Це Колзера, це даблкіл, це відкритий Бепленд. Сирата може зараз Скулз вшити в теорії, але він вирішив займати кут до кінця. Через дим це йому не завадило оформити хоча б один мінус. Все одно, раунд на початку був 2-5. Іти на цей ретейк треба тричі замислитись, хочете ви цим займатися чи ні, чи краще сейвити дві ямки. І саме друге рішення приймається Фурією. Дуже битий там Веномзера, Колдзера. Ніякого бонусу, правда, для команди Фурії це не дає. Вони вже просто головою, думками повністю на сейві. Ну, це прикольно, дві емки, армори, кіти. Але проблема в тому, що команда Red Canids повертається. Команда Red Canids вже бере собі перевагу. Нагадаю, що Anubis – це якраз і бік команди Red Canids. Тому Фурі треба за діфенс, в принципі, ще докручувати пару раундів. Але якщо ми дивимося на умовний дефолтний Anubis, в якому ситуація стверджує, що Фурі ще за атаку матимуть як мінімум декілька шансів, то їм треба хоча б 4, а краще 5. Половину з цього всього добра вони вже взяли. Чи візьмуть ще за наступних 5 раундів ще хоча б один, я думаю, так. 2, можливо. А от Red Canids ще повинні якось накручувати пару скриптиків, щоб здивувати опонента і якраз набрати собі комфортних мінімум 6, а краще 7, а взагалі краще 9. Але це, знову ж таки, в ідеалі. До Anubisu Фурії питань багато на даний момент. Непоганий буз готується, але його інколи коктейлем проходять. Єдине, що треба підійти спочатку на дистанцію кітка коктейлю. Полон, мені здається, трошки забочив власного тімейта і віддав того на відкуп, а потім і Юрі загинув, і Полон програв. І це все одному Веномзері. Тільки щось три хед-ту-хед дуелі, результат один і той самий щоразу. Ну, там якби треба дати на скидку, що девайс був тільки у Фолона. Урешті хлопців якраз девайсу не було, тому Веномзера трішки нечесно там поборовся з ним. Але тим не менше виявився він не дарма отруйним. Забороу, Ксерато та Чело зараз сидять і думають, що робити далі. Ну, під центром. Ще би плюс один девайс вибити, наприклад, забрати з Нейтона. Теж засейвити два девайси, піти в наступний раунд. Не те, щоб сильно потрібно, але завжди прикольно. П'ятий поінт тим часом буде команда Red Canids. Залишається 30 секунд до кінця цього раунду. Нейтон хоче знайти для себе ще пару подарункових. Ну, Чело повинен бути жертвою. Ну і все, 35 хітпоінтів, на наступну долю ти, скоріш за все, програєш. Лівати, не віддавати давай, заробляти грошики. В принципі, до речі, для Red Canids дуже корисний раунд, тому що ще додатково 4 девайси, це прям, ну, найс, дуже найс. Плюс солідні гроші, далі на дистанцію. Дуже важко буде тепер вивести напад на економічні. Фурія буде грати другим номером до кінця половини з такими темпами. І це все завдяки гарній грі від Red Canids. Зразу заряджають одне одного знову, навіть у цьому раунді, де, ну, все ж таки Fallen міг декілька проблем створити. Як видно, не для Веномзери і його калашику. Класні фраги. Все думаю про те, що в Red Canids не вистачає бігузери дуже сильно. Щоб зібрати тріо. Тріпл зеро. Ну, не знаю, можливо, колись, слухай, твої ідеї зробляться яв'ю, знаєш, оці сини потайні, все зробиться, все станеться. А може Юкі Озера буде залітати в Red Canids? Не знаю, ну я не знаю, як мені інтегруватися в бразильську команду, я не знаю. Ну це єдине, напевно, що я можу кричати, треба ще, напевно, перекласти фразу «Грай краще», ну а поки що намагаються якомога краще розкидати Бепленд. Red Canids виходить, наче й непогано прострілили ще і Скулза, мінус ще, Лоло перевав сюди на боці діфенса. Хенідин, хто зараз проривається, його не очікують, бо чина уфолена потекла, цього разу без АВП грає, і тепер уже 2 в 2. Проте Максерата доволі далеченько, можна розраховувати на встановлену вибухівку. Або перетяжка, і Хені зараз робить next level move. Хтось когось має почути рано чи пізно. От точно про Хені аудіоінфамо. Ні? Стривайте, ну. Ой-ой-ой. Ну, все. Набігався Хені. Почув і НД. Другий гравець нападу знаходиться. Бомба у того на руках з позитивних новин. Але всього-навсього 40 секунд. Та ні, він піде на базу Бейдена, що він не буде давати якоїсь інформації, тому команда Фурія дасть поставити вибухівку, а далі прийдеться грати на вибиття. З плюсів у Ксерату є і кіти, і смоки, і запальна, і флешка, і хаєшка. Коротше, юний набір молодого контртерориста. І з цим можна воювати під понтом, у Нейтона з іншої сторони немає взагалі нічого, тому прийдеться грати до контакта. Вибухівка встановлена, ще секунд 10 варто почекати в цілому, поки перетягнеться Юрій, і тоді вже вдвох іти і розпікувати. А ось грати на ініціативну Нейтону не можна. Хоча, ну,
Такий таймінг поганий вибрали в цьому раунді. Двічі вже команда Red Canids. Що ж боляче. Там важко було знайти якісь позитивні опції, дограти раунд. Так, ми бачили до того клатчі від Red Canids, але зараз ситуація трошки інакша була. Там навіть якби встигав проходити і вбивав би Ксерато. 4 гранати в руках Ксерато натякали на його перевагу в такій ситуації, яку можна реалізовувати. Все одно, на Red Canids досі попереду, як ми казали, грошей в них доволі таки багато, і вони не зустрінуться з дефіцитом в девайсах ще в цьому раунді. В наступному вже буде з іншого боку важче. Давайте дивитися далі. Перша половина вже скоро підходить до завершення. А плен швидкий, безкомпромісний від Red Canids проти Ксерато. Хто там поруч? Ну там і поруч Чіало, але є гранати у діфенса, тому, знаєте, у цій першій спробі закидати гранатами від атаки, це просто провокація на ютилку, щоб ви розкидали побільше, у вас потім не було чим відкидатися. А в кращому випадку перетягнеться ще хтось, і дійсно навіть двох гравців команда Фурія вирішила пропустити. При тому Веномзера проповзає, наче справжня змійка в траві, намагається вкусити когось за ногу, бачить ногу Ксерато, але байтить селучи цього себе за хвіст. Чіало добиває Веномзера, що той вже нікуди точно не поповз. Є ентрі по команді Red Canids, але Нейтон в центрі. Можливо, це єдина надія? Якийсь не Веномзера, якийсь Ораборос стався. Полан! Ого, це так перевівся на другого. Найс хедшот. Кені. Ой, Кені. Енріке. Енріке. Що ти думаєш? Я забув тебе, Енріке. Я тебе ніколи не забуду. Я все слухаю, що вони там будуть говорити. Можливо, знаєш, щоб підтягнутися. Намагаєшся все ж таки, да? Так, зливо підтягнути хочеться. Але раунд був, мені здається, доволі сильно показовий. Фурія починають входити в ритм, мені так здається. І вже починають дозволяти собі доволі агресивні муви, а це означає, що вони вже починають менше і менше відчувати суперника, знаєш, як опонента прям серйозно собі. Або це, в принципі, дефолтна Фурія. Трошки того, трошки іншого. Red Canids витрачають всі свої гроші зараз на передостанньому раунді основного періоду часу, першої половини, звісно. І при тому в них вистачає всього-навсього на тригани. Тепер трошки ліпше. Один кіл дали, наприклад. Вихід починається Юріше за себе без позиції. Його тімейт загинув. Як погано відстрілявся Скаус? Що з ним? Сказа винесли, його просто не було. Фолон так зірато залишається у двох і щось. Тільки ти знайшов раунд, в якому ти можеш похвалити команду Фурія, в наступному раунді це просто в нуль. В нуль, просто нездатність зупинити суперника. Тяжкі дуелі, які не виграються. Половина ХП у кожного гравця команди Red Canids, але Фолон за ХП вже нікуди не піде. Це Фолон тайм, а Ксерато сидить собі теж сейвить АК. Ну, це шостий пойнт для Red Canids, це вже непогано, однак впевненості в тому, як пройде 12-й раунд і хто забере собі його, в мене немає взагалі ніякої. Забудьте предікти. Знаєш, мені здається, що це треба дуже постаратися, щоб на двох гравців в опорних позиціях, коли проти тебе грає такий сетап, як зараз у Red Canids, дати всього один кіл. Це важкувато зробити. Не зробити. Та вони змогли. Фурія! Щось зафідили трошки. І видно, що там у Юрія позиції одразу закрита була, так? А Скаус ніяк йому простір не міг створити. Слухай, я от помиляюся чи ні? У нас була хоча б одна тактична пауза, здається же ні. Бразильці просто катають по кайфу, що одні, що другі. Ситуація якби 6-5 по рахунку, ну там 5-5 в моменті. Red Canids це влаштовує на своєму піку. Фурія таки чисто по кайфу проти корішів пограти. Чисто як на цих тренуваннях. По кайфу виглядає зараз у Фурії. Фолон плюс Ксерато. На снайперських винтівках. Одразу дві агресивні позиції для Авіка можна собі пошукати. Один на мейні, другий на коннекторі. Ксерато, усі перший кіл. Ну, класика, насправді під аплантом хтось ходить, заходить в гості до Ксерато, то його одразу вбиває, і все, Red Canids більше туди не ходять, тому що вони не можуть пройти Ксерато. А ось під баплантом статистика показує, що заходити можна, і тому насправді, можливо, і треба. Три людини, тим не менше. Що там, Fallen, дивиться коннектор, дуже багато уваги зараз вертає туди Фурія. Ну, воно і не дивно, хвилина 13, саме час спіймати якусь перетяжку від суперника. Під мейном вже дві людини Red Canids є, дві людини ще далеко, вибухівка, правда, на позиції, по гранатах, раз, два, три, флешки. Дві запальні, два смока. Ну, цього повністю вистачає для того, щоб зайти на базу БМ. Єдине, що у Фурії третій номер, це Юрій, покидає базу, і 2-1-2 встали. В діфенсі вони по всій мапі.
Дуже цікаво дивитись на рахунок 6-5 на користь Red Canids, а потім дивишся на табуляцію, і у Фурії 4 гравці по 9 фрагів, а у Red Canids жоден до 9 не доповз. Ну от вона математика, каесерська математика, про тому полетіли ще й гранатки. Skulls невчасно вирішили діставати гранату. Хоча, з іншої сторони, от зараз прилітають смоки, закинув запальну, у Фолана є проблеми, буде підсадка, Skulls, гарне рішення, спробую зупинити суперника на виході, ще залітає terrible damage, помирає бомбкері, до побачення Нейден, але Колдзера крадеться, він уже під понтом, дуже плотні смоки, нічого не бачить діфенс, треба виходити, ви 5 в 3, таке заливати вже неможливо, смоки будуть закінчуватися, ще й гарна флешка, але Давідеус під неї відходить, здається, діфенс сам себе перемудрив. Гранат нема, вам треба тут пострілятися, на щастя, Окстрата з цим проблем немає, як з Ріфлою, так і з Авіком, другий кіл для нього в цьому раунді. Колдзера виходить без позиції першої, але другий розмінюється миттєво. Трейд влаштовує Фурію, вони залишаються в 4 проти 1. Хейні, Енріке Теос виграв клатч 1 в 2, чи зможе виграти 1 в 4, шанси дуже-дуже невеликі, особливо з таким аймом від Юрія. Ні, все ж таки тут в раунді безкомпромісно, єдине, що і в попередньому якось повинні Фурія було зіграти краще, а ось тут таки добили. Ще 6 рахунок першої половини, який, я думаю, більш ніж задовольняє Фурію, як команду, яка не вибирала цю мапу, та і ще й Red Canids, нагадую, мали декілька помилок. Тому рахунок доволі рівний, але зараз за атаку Фурія зможуть продовжити, якщо виграна пістолетка, потім, знаєте, оцей сноубол, ми можемо подивитися і за першу виграну мапу для Фурії. Не знаю, чому саме такий предік, дивлячись на те, як грала Red Canids, мене я. Ну, а ви, любі друзі, не забувайте, що до нас звернулися військові з 2-го батальйону бригади Азов з проханням закрити частину великого збору, який забезпечить їх зарядними станціями та двома комплектами важких дронів «Вампір». Наша мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Долучайтеся донатом та допомагайте нашим захисникам. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в чаті, шукайте банер під трансляцію. Ми поки що подивилися хайлайти та чекаємо вже другої половини. Так, ну що ж, любі друзі, повертаємося до даного протистояння. Нагадаю, що це група нижня сітка, виліт туди їх. От зараз хлопці кричать, але багато кричали, Red Canids мало вигравали. Рахунок у нас для Фурі доволі комфортний. За діфен взяли 6-6. І тепер будемо дивитися, як же ж вони продовжують за атаку.
Ну, насправді, 6-6 то і не такий вже поганий результат. Але для кого? Ось воно питання. Фурія начебто фаворити, але це пік Red Canids. А з іншого боку, от Red Canids, да, взяли 6 в першій половині, та Фурія минулого разу взяли всього-навсього один. Кест трошки інший. Дивимось за грою дуже уважно. Хейні пропускає всіх. Ой, ну в нього тімейти поблизу. І щось поки що ігнорують Колза. Таке враження, що Фурія самі себе загнали в пастку. Є таке, на кожній позиції знаходиться суперник. Серата паралельно намагається пройти під базу Б. Там цілих 3 людини. Фурія засмикали Red Canids доволі серйозно. І зараз оці смоки, які під аплантом, будуть закінчуватися. Тому ідея перетягнутися туди не така уже і погана. І ще Ксерато зі спини знаходить таймінг. Разом Щело забирає 3 за секунду. 4-2. Фурія перевертає цей раунд з них на голову. Що? Що це було, я перепрошую? 2 гравці в сайті, Red Canids, і жодна позиція не контролювалась. Їх з усіх сторін розім'яли, а там і 3-го підбили. Коротше кажучи, пістолетка пішла шкереберть. На цьому моменті, якби за нею слідом не пішла і вся мапа. Знову спина перша відкривається. Лови голову. Колос буде тікати, сейвити армор. Класична історія, коли ніхто в команді не вирішив взяти на себе відповідальність і не крикнув «я взяв спину». А треба було. Тепер Колдзера все ж таки сейвити, до речі, не буде. Залітає до нього Скулз та Ксерато, арморчик побили, але 2 мінуси у відповідь є. А тепер красиво. Чело. Ах, набою не вистачає, бомба вбухає, 9 хп, все, тікати. Жити! Але 7-й поінт для команди Фурії – це прекрасний початок. Вже виграна пістолетка дає більше надії зачепитися за пік опонента, як не крути. 900 баксів заробив, армор зберіг. Що, може взагалі тоді якийсь фор зробити? Єдине, що ой-ой-ой, демедж-то отримав. А отже, і армор треба за кесик собі покращувати. А ось і форс. Дійсно, без каски залишається Коудзера Лоземко в руках. МП-9 туди ж і ще 3 5-7 в довісок до цього всього. Наче непогано, але мене так бентежить в подібних раундах відсутність кашкету, якщо чесно. Я розумію, типу захисту, да, зазвичай не настільки це принципово, бо АК тебе ваншотує. Та в таких раундах у нападу калашів ще нема. Ну, буває, що може один прикуплять, але в цілому я з тобою погоджуся. І так, зараз ти будеш грати проти Мактенів, Галілів 100%, можливо, ще якоїсь там, не знаю, ну що там можна вигадати, скаут, але скаут, в принципі, тебе проб'є. Тому непривичним може бути зараз те, що Red Canids наче всі такі круті, з девайсками, з арморчиками, та пара пістолетів, гранат, а потім така хоп-хоп-хоп, голову, все, тебе приціл повело, тебе вбило, ти вже лежиш і 8-й поінт Фурії віддаєш. Ксерато, при тому, ну, в принципі, грає в свою групу під аплантом, знаєш, як в діфенсі, так і в атаці. От людина нічого не хоче міняти в своєму житті, йому кайфово, але саме головне, що ж виходить. Все правильно робить в такому разі, якщо все виходить. Мабуть, зі зрозумілих причин вирішив не давати МКУ Венамзері з його 3 килами. І ось воно пішло полювання від Щело, яке закінчується фіаско для нього. Розмінятися намагаються, але ситуація 3-3. Поки що Скалза багато що залежить, і він не зміг реалізувати свій момент. Девідеос закінчилися кулі, і Колдзера не перестріляв. Той самий Венамзера, 1-2. Радових опонентів, ще й, можливо, з девайсом в руках пішов стрілятися одразу, не відпустив першого. І при тому майже фулхіповий. Венамзер на трофейному Мактені добиває другого гравця. Дабл кіл, та це ще й дефюз вибухівки. Раунд на форсах завозять собі Red Canids, і одразу ситуація робиться 7-7 на сервері. Ніякого додаткового раунду для команди Фурія. Дуже погана стрільба, якщо чесно, від них зараз за атаку. От дуже. Оцей демедж був не обов'язковий. Цей прохід мейна на А теж був, ну, катастрофічно поганим. Ой, так відстрілявся насправді Найтан тут. Я щось не знаю, щось на нелегальному побачив щойно. І ось Венамзера, який не відпустив. Юрій вирішив стрілятися. Йому ж, ну, нічого не заважало зайти за колону, правда? А не стрейфатись праворуч для себе. Я ж Фолен. Це не Фолен був перший, Юрій. Ну, Фолен вже один на один залишався, і в нього там такий момент. Чи здало, що Фолен позаду? Ну, неважливо. Люблю ці нові звуки в Counter-Strike, коли гравців змусили так от стрибати. Але й полетіло у нас Фурія вперед. Накинули гранати, тепер вже треба бігти. Гарно погорів Нейтан, гарно горить Хенні. Змушені трошки відступати, але позиція Давідеуса не скомпроментована. Коли не ставить хедшот, ось він тек, ось він результат. Ось він 4-3, ваш результат. Проплачений раунд від команди Фурія. Далі вибігати повинен.
Колдзера, вибухівка поки не встановлена, переживання за центр, там дійсно буде люркер, це Скулз, але є вже 40 секунд таймер на екрані. Головний пістолет для скейтерів, це Тек-9, це Рато, ще два кіли дає, намагається Хейні вже, можливо, тікати на сейв, хоча б чогось у Фолена з'являється МК. МПшку забирають Хейні, відстрілюватись, зараз буде намагатись Кіті, в нього нема, це все ще більше боротьба за власне виживання, а не за раунд. Прифайр непоганий, але Ксерата це не зупинить. Тріпл кіл від нього, до того Фолен на нозі. Два хедшоти один за одним. Так виграються ці раунди. Форс на форс. Гойдалки на Анубісі. Купив Tech9 і отримав результат нелегальний. Саме так подумала команда Фурія, коли інвестувала в ці пістолети в 15-му раунді. І ось він результат. Ну, Фолен, знаєте, камбекнув після попереднього раунду. Не зміг гарантувати перемогу в попередньому, 14-му. Так вирішив завести Ксерату в 15-му. Що ж, молодці, молодці. Досі доволі інтригуючий матч, тому що ми не можемо зрозуміти і якось предіктувати майбутнє. Red Canids також вкладається ще й в цей раунд економічно. Ну, для Фурії це або подарунок, або ще раз якісь неймовірні трабли. Поки катка на 10 вамос з 10 відбувається. Такий лютий екшен, постійні форси. Перевертаються абсолютно неадекватні ситуації. І чи вийде хоч однієї з команд нарешті зачепитися за серію. Бо щось це дається з неймовірною складністю для Фурії. У них зараз є знову та сама перевага по фаерпауеру. Минулого разу не врятувала. Тепер будуть обережніше грати, сказав я. Кинув молі, в якому Хені не загориться. Сказав нам Чело, хоча б перестріляв. Ні, ну Челич все одно знайшов собі Хені, перестріляв, якийсь інтриє, демеджа багато з'їв, це не проблема, можливо, буде, але з іншої сторони питання, куди Фурія зараз підуть, знову наче намилюють лижі під Аплен, там залишається один Нейтан, щось відчувають Red Canids, перетягують Колдзеро, що там ще із Атмідла, а ну, все ж таки повертається до відео, слухайте. Ну, якщо не всі будуть Фурія виходити одночасно і будуть проблеми з контролем позицій, то такі імпехи зараз з пістолетами знову створять латентські проблеми, тим паче поки гравці з гранатами в руках, але тепер під флешечку, коли ціли, стрільба наче є, ось тепер уже розмін. Плюс Нейтан залишається один, тут Венемзера не встигає нікуди, дев'ятий поінт для Фурії, без економіки Red Canids. Ну, давайте думати вже про 7-10 технічно рахунок. Не буде брехати в один момент, я подумав, що захист закриє. Лесспрей отак от пішов. Да. Я прям бачив це теж в очах своїх, але вже думав, ну ні, я повірю до останнього Фурію, не буду казати, і воно не спрацювало. Мене кожного разу, коли коментую Фурію, одне хвилює. Юкі, ви знаєте, і експерт з світу моди, скільки коштує рукав Чело? Ну дивись, цікавий градієнт, унікальний дизайн, це робота дизайнера, робота принта. Це все десь треба було робити на нелегальному, бачиш, такому, можливо, суперкрасивому принтері. Я думаю, за дорого. Доларів точно за 100. Що ж... Без рукава кольору фуксія залишуся я на певний час, мабуть. Так а що? Ти ж мільйонер. Так, але все таки в Апексі витратив. А, точно було таке ножичком. А знаєте, що там ще виходить в Апексі скоро? Новий ножичок! Ууу! Vamos! USP! В аркаді на лонг і на приціл до скауза. Може зараз собі конфіденс забустить, чи швидко від'їде. Другий варіант правдоподібніший. Але демеджа багато валив, можливо, цим скористаються тімейти, а от подарунковий калаш такий гарний, теж золотенький, отримала команда Red Canids. Що цікаво, Фурія знову виходить на спід Аплент, ну, але тут швидше це спровоковано тим, вони знають, де знаходиться майже вся команда Red Canids, якщо не вся. Вибухівка буде встановлена, знову ж таки, на якісь екзитфраги Red Canids варто розраховувати, чим більше вибувають зараз, тим більше це може аукнутися в майбутньому. А от 4 девайси, які засейвлять Фурія, знову ж таки, це бонус, тому що по факту у нас буде продовжуватися тема 1-2 для Red Canids. І в випадку відсутності сейв девайсу, в випадку проходу Фурії далі, це може дуже швидко встати рахунок 7-12. І якби це зараз, знаєте, доволі, ну, такий очікуваний результат навіть для мене. Це, звісно, сильно відрізняється від попередньої зустрічі команд. Нагадаємо ще раз, Фурія виграли один раунд на Анубісі проти Red Canids минулого разу. Так зробили роботу над помилками. Просто представив собі, сидить CEO там, аналітик, тренер, 5 хлопців, і ви дивляться на цей один раунд. І потім такі, ми не можемо допустити цього знову. Треба зіграти його ще 20 Потрібно раз. Грати краще, потрібно розвинути скіл, проаналізувати суперника, виробити тактики, стратегії, і ось він результат. Хто ж знав, що вони опиняться зараз в нижній сітці, в одному кроці від проходу в плей-офф і одному кроці від покидання сил-проліг в груповому етапі? Це історичний момент.
виходить, так і було заплановано. Це доля їх звела. Цікаво, чи працювали над своїми помилками так само старанно Red Canids, адже далі на горизонті буде Nuke, в якому саме у команди Coldzera виникли проблеми. 6-13 не набагато краще, ніж 1-13. Результат, якщо казати відверто по тому, як це відчувається на сервері, команду винесли, тож видно буде. Взагалі, що на нас з вами чекає. Поки і за Anubis можна чіплятися. Рано казати, що у Фурії тут все шикарно. Ми бачили ситуації, які доводили протилежне. Тому просто дивимось. Яскравий Counter-Strike. Саме так, надзвичайно запальний Counter-Strike між двома бразильськими командами дає свої легенди. І у нас 18-й раунд. Все, подивайся, кайфово. Немає досі запальної якоїсь снайперської гвинтівки. Тівочки вже у другій половині. Як бачимо, у нас тільки Фолан в один момент її собі прикупив, а от Red Canids дотягнутися до неї не можуть. І, можливо, в цьому є проблема з відом. Паралельно три гравці взагалі під базою Б. Очікую, що нарешті Фурія перестануть ходити під А і зроблять раунд на Б, тому що, ну, не може команда ходити четвертий раунд поспіль на А. А я вам скажу більше. Може! Повинна, і саме це і повинно дивувати також команду Red Canids, де досі залишається в соло Давідеус. Фурія потрібно просто вичекати, потім розкидати і зайти, але вони перетягуються. Але і Red Canids перетягуються. Хто кого? Хто кого перетягне? Зараз Мідл то все ще не контролюється як такий, тому я навіть не знаю, на що тут розраховувати захисту. Доведеться завжди попливати з цієї позиції. Це фейк спліт А. А по факту вихід Б ще й з люрком. Оу, ну це цікавий раунд може вийти. Але немає жодного конектора і проблема, чи на центрі не зачепиться. Якось взагалі чело, у нього МакТН може не встигнути. Паралельно 3 АК виходять під базу Б вже на мені. У діфенса чи є гранати, здається, є флешка та одна хаєшка Coldzera. Очікує мідл, тому що інформація була про прильот смока, і тепер воно зараз також чекає темпл. А от чи чекають вони зараз контакти зі Скулзом? Здається, ні. Хоча Скулз не влучає. Погнали далі. Використовують ютил, зустріли ю. Ну от тут Нейтон і Веномзера. Ви повинні були зробити хоча б один кіл. Ні, нічого не виходить. Паралельно ще під аплантом Ксерата вбиває, Скулз забирає Coldzera. Здається, раунд виграно. Ох. Якось... Чи тільки раунд? Чи це взагалі кінцева зупинка у Red Canids? На девайсному нуль. Я думаю, вони будуть форсити. Це бразильці, у нього хейн, якщо достатньо зараз буде можливості засейвитись, то він ще дропне девайс. Так що три девайси беремо і граємо від пістолетів. Якщо програємо, то вже 13-7. Якщо чого зараз на скейті хейні переїде. Забийте. Перестав сам завірити. Ну, два девайси важливо сейвити зараз Red Canids. Тімейто! Ми не будемо. Ой, тімейт, ой, ой, ой. Два каваші. В наступний раунд Red Canids забирають. Ну, тим паче, купляєш зараз емочку. Ну, треба грати. Я не думаю, що два каваші зараз сенс віддавати. Протому натискається пауза. Стоп, це перша пауза. Я реально не пам'ятаю просто до того, чи була пауза. Ні, це все ж таки друга пауза від команди Red Canids. Якось так вони їх мало ставлять в порівнянні, наприклад, з попереднім нашим Best of 3, де Фурія, ой, Комплексті та Маус протаскали все, що могли. То зараз, знаєте, наче все по плану. От тільки 7-11, от тут, напевно, є проблемки. Лос Бонус набирається вже все сильніше і сильніше. Red Canids, мені здається, навіть Авік там собі дозволили. Так воно і є, у Хені снайперська гвинтівка на руках. Це може бути цікаво. Плюс два калаші, М-ка та МП-9. Ніяких проблем з економікою, тільки хороший бай. Та чорт забирай, от якщо в першій половині в чапраунді знаходилися, але по статті випадало абсолютно всі Red Canids на фоні того, як Фурія грає, то зараз і рахунок каже те, що у Фурії все краще виходить. І, звісно, Ксерату, який настрілює 17 кілів, там у Фолу на 15, Юрі 14, теж є вагомим аргументом, з якими важко щось зробити. У Red Canids тільки один гравець робив дабл діджес. Це, знаєте, ну якого 10-14. Так, хвилина 32. І що з цікаво, Фурія знову підуть під А? Ну, Нейтан залишається один на центрі. Досі курсує Хені. До нього ніхто просто не приходить. Закриває смаками взагалі. Ксерата починає з команди вибиватися більше спейсу під А. Отримали запальну відповідь, але це байт просто на ютил. Хені прилітає хаєшечки, нічого особливо не міняє. А ось тепер, коли виходить чело та смикає, ось це міняє все. Хаєшечки від тімейта, непогане влучення. Чело отримує мінус 50% по здоров'ячку. Хені намагається хоча б влучити. Але щось таке враження, наче Red Canids дуже сильно бояться і не може зайти для себе комфортної позиції. Фурія дуже гарно їх смикають. І зараз виходить фул розкид. Бази А.
захід на Нейтана, Ксерато. У своїй стихії. Далі Хенні повинен хоч якось зупиняти людей разом з Девідом, і в них це виходить. Два мінуси є, але критичний промах, та Скул скористається. Девід уже на підлозі, ситуація 3 в 3, вибухівочку треба доносити до понта, але 45 секунд є, і тепер Чело зі спини повинен зіграти, але Хенні відступає, тепер акцент на спину. Хенні відійшов в останню, можливо, для себе мить, він врятувався, але... Ніякої різниці, Скалс не може зупинити Venom Zero, жахливо зіграв в цьому моменті, байтить так, щоб якось Fallen помилився. Дві позиції, обидві відомі, Fallen за стінкою грає, Чело на себе привертає увагу, щоб його капітан дав кіл. Так і виходить, Чело ще фраг, і про Хенні була вся інфа з самого початку, він з камер нікуди не дівався, там десь на дев'ятці начебто вештався. Знайшли Хенні, не хочеться його відпускати взагалі, та, мабуть, доведеться. 12-й, Фурія виходить на мап-поінт. Так воно є, проте ми виходить на мап... Vamos? Vamos! О, все. Юкіо Зера готується влітати в Red Canyon. Ось це єдине, що я поки що знаю, але... Цього достатньо. Можливо, можливо. Ну, 12-й поінт для команди Фурія, що дуже важливо, це на піку саме опонента, далі, можливо, буде цікаві... Це треба слухати, це вічно. Ну, як там? Можна дуже довго дивитися, як ворогить вогонь, як тече вода, а можна слухати, як Серато кричить «Vamos». Чо Ксерато? Там же наче Чело. А, сорі. За децибелу відповідає. Ксерато то якраз на розслабленні, він просто раунди виграє. А його тімейти кричать. Ну, поки що, до речі, на рахунок раунду. Юрій битий, Чело на підлозі. Походу покричав, і знаєш, вся емоція, вся, там, вся кров з пальців перетекла якраз в горлянку, і в результаті не зміг перестріляти. Ну, але ситуація 4 в 4, досі гранати залишаються на руках у команди Фурі, можна, в принципі, забайтити. Ну, і Cold Zero паралельно має якийсь хитрий план. У них проблеми на міду, він повністю розкритий. Фурія виходить 4 під Б, перекидали снайпу для Юрі. Fallen зараз буде показувати скілуху за АК-16/10, а він то й може. Fallen, да, останнім часом краще з Ріфою, ніж з Авіком грав. Якщо тут не те, що є якісь сумніви серйозні. Більше вагаюся через Юрія за ВП в руках. Показує свою присутність. Фурія під Б-плен. Там вже відкинули купу гранат. Тримав смоку відповідь. Хаєшка на Cold Zero. І ось він ревів, готується Колдз! Одного зміг тільки зупинити, це був якраз Fallen. Та розмін не змусив себе занадто довго чекати. Хенні, нема гранат закривати коннектор, тобто доводиться тупо стрілятися, яка хаєшка, бро. Юрій, той самий Завік. О! Що це було? Це жажлик! Це фінал, це мап-поін! Юрій! Як ти це зробив? Боже, що це за момент? Вихід 1-2 під коннектор та шашлик даблкіл! Жи! Вамос! Вамос! Шашуличний майстер на Юрію Недар! Прозоро на ситуацію. О, ти дивишся на такого Fallen і розумієш. Ну як цей чолов'яга може програти зараз в цьому протистоянні? А ніяк. Давайте дивитися безпосередньо, пістолеточки на ваших екранах. З вами студія Мейнкаст, Юкіо та Гомера біля мікрофону. Red Canids проти команди Фурія зараз на мапі The Vertigo. І будемо летіти дивитися, як воно ж буде продовжуватися. Помітили пасхалочку, супер. Це все до питань Мура, чому не Vertigo, наприклад, пікати. А тепер покажуть нам Red Canids, чому 3 хедшоти. У відповідь нічого Фурія не зробила. 19 хп втратив захист, і на цьому все. От є проблемки. Бачите вулиці? Ось, будь ласка, знали про це і команда Red Canids. Прийняли майже всіх. Чело так Ксерато бореться до останньої. При тому по 250 у Чело відіграє свої грошики. Нейтана побороли. Тепер завдання, напевно, Хенні та Cold Zero цим вправлятися. А Давідео ще калобі, щоб не було перетяжечки. Але чи хочуть Фурія взагалі перетягуватися? Здається, їм то не цікаво. Їм хочеться просто пройти зараз на секрет, поставити вибухівку і виграти якісь додаткові кошти для всієї команди. І як на мене, план може зараз працювати, якщо Хенні не вб'є та не побачить, але як мінімум побачити він встиг. А от вбити вже ні. Тепер це завдання Давідеуса. Чела з пешкою. Давідеуса, оу, не вийшов перестріляти, насправді щось не пішло абсолютно. Ще один хедшот від Девіда. І от він пістолетний, майже без втрат. І зікатка була. В рамках пістолетного щось, наче Фурії не було. Ну, судячи та на думку, якщо дивитися експертів з нашого чату, то програна пістолетка – це все ГГ, його третю мапу. Як завжди.
Ну, шкода, що хоча б вибухівочку не поставила Фурія, так було б більше цікавих можливостей на другий раунд, а як ми подивилися по Анубісу, варіанти з теками, галілами, мактенами і якимись такими слабкими закупками завжди в моді, особливо бразильських команд, зараз придеться воювати без цього, тільки в двері підірвали і сидять на лобі в п'ятьох. Чи то будуть думати, чи то будуть стакати просто від підтискання команди Red Canyon, здається, саме такий план є. Якщо що, вб'ємо Ніто 2 хвилини, поговоримо про щось прекрасне. От яка зараз температура, не знаю, цю пору року в Бразилії? Як там дерева цвітуть? Що на городі росте? Хто скільки закаток робить? До речі, а що закатують в Бразилії? От нас ігроки помідори, а у них? У мене є відповідь, та вона не для ЕТРу. Ну, можна сказати, що закатують Red Canyon, але вони поки що якби ще на турнірі, почекайте. Ой, не туди мене думки повели щось. Мені подобається ця оптимістична налаштованість Фурії. Ми граємо еко. Мабуть, вони запушать у лобі. Ксерату на права здає. Категорія Б. Позова машина. Як він катається на цій гірочці. 40 секунд залишається до кінця раунду, хвилин 20 Фурія сиділа і думала, як прожити далі життя, і ось тепер вихід на рампу, і Хеня нарешті їх пушить. Тобто стак розсипався, а тут якраз підтискання. Прийшов Хені, що пропустив? Пропустив майже всю команду Фурія. На фарм для нього може відбутися, цікаво, що Колдс віддався, і тим самим підігнав ПД-9 в руки опонентів. Не те, що це на щось вплинуло глобально, Хені все одно дропнув тріпл, і бомбу ніхто не міг би встановити. Бо на опоненті відстрілялося. Та, яка різниця. 2-0. Щось такий, знаєш, старт. Вирішили трошки замаринувати Фурі опонентів. Ну, можливо, зараз почнеться все цікаве в третьому раунді. АВП нема, калаші є, гранат доволі багато, ксерату єдиних, то залишається майже без комплекту, тільки один смоук. Поки з цієї команди за два раунди вбивав з холста чело, хочеться, щоб зараз ситуація трішки поправилась, а ось АВП у Хейні присутній, і мені цікаво, де цей девайс. А девайс на вулицю буде дивитися. Гарамо та Фурія, розуміючи, це все повідкидали тут смоками. Ревіл нічого не допомагає, але є ще і другий тіммейт у Нейтана, є хаєшка. Ну, по практиці тут насправді повинно накидуватися зараз все по чіткому таймінгу для того, щоб спрацював снайпер, але здається, помітила Нейтана, він же не може діставати гранату. Дейвід нікуди не відходить, чело карає в спину, чисто в потилицю длугу, таку бац! З іншої сторони, Хені тут пройти доволі важко. Даблкіл уже в його виконанні. Фолен тим часом з команди спускається донизу, кличе ксерату, йому потрібна хелпа, йому потрібно сплітувати базу Б, тому що Скулс уже на рампі. І Веном зараз, здається, навіть це не читає, і тільки перетяжка зараз Нейтана може врятувати або зруйнувати цей раунд. Я можу із гранати відкинути у відповідь, Нейтан. Не те, що прям зміг зупинити Скалза до кінця. Важливіше те, що Фолан загинув, але Скалз свій кіл здав. Ксерато, можливо, навіть бачив Феном Зеро. О, тепер точно бачив. Спробував встановити бомбу, допоки Скалз вже набігався. По мапі про останню блайн. Факт, Ксерато встановлює бомбу, що ти робиш, та. Є плент. І тепер один проти трьох. Вимкнути всі позиції буде досить складно. Ще їм налетить абсолютно Хені квадро. Кені квадрушечку завозить, третій поінт для команди Red Canyon. Ось вам і збройний, в якому, я думаю, що Фурі вдасться прорвати вулицю після першого кіла, але Кені дійсно врятував свою команду. Тих два потужних кіла, які не пропустили розвиток атаки далі, змусили їх вже повертатися до бази Б. Це доволі серйозно. І, напевно, на плечах саме Юрій, та потім вже і Скул залежала доля раунду, але жоден з них не справився. Плюс... Ну, поки Скулс виходив на рампу, поки він там перестрілювався, теж це все вбило й Фолене. Тому маємо те, що маємо, теки, армори, полетіли Фурія вперед, раунд обіцяє бути запальним. При всій повазі до Хені важко не влучити, коли на тебе тупо спиною всі йдуть. Самі в приціл просяться, щось погано. Фурія, вони не зорієнтувалися, що авік на ангарі, вочевидь. Вони знали інфу про сині, знали інфу про мейн, подумали, що це два єдині гравця, які є поблизу. Що, звісно, не відповідало дійсності, як ми з вами вже побачили з плином часу. Нам зараз намагається на свої кіли відпрацювати. Знову Хені рухається на кіли, хоча статку собі взагалі лютейшу отримати. А поки справжню роботу Давід Еос робить. Ну і паралельно бачу, на рампі теж проблемки. Ксерату забирає Нейтана. Ксератич! Забираю ще Евеном Зеро, проблеми, напевно, буде таки в цьому раунді, але пробити Давідеуса саме на цій позиції невідомо. У нього емочка, у нього тепер смоки на обличчі, у нього суперники, які його не чекають, і за це їх карають. Ксерато падає, Скулс, воювати, не перевоювати, Давідеус, квадрокіл!
На одну кулю був Давідеус, та хіба це його зупинить? Фурі важкувато зорієнтуватися по тому, як грають їх опоненти. Це виглядає досить парадоксально, тому що ми нещодавно бачили матч між цих двох команд, і там таких проблем у Фурі начебто не виникало. Але при всьому при тому, зараз тут постійно вони не готові до того, що їм пропонують опоненти. Може, та сама робота над помилками зараз допомагає Red Canids. Вони чіпляються вже за 4 раунди. Початок дійсно крутий. Дивимось, чи вийде довести до третьої вирішальної мапи разом з офіційним спонсором трансляції GGBet.ua. Ну і тримається поки що оборона. Бачите, накидали купу гранат у нас Фурія, байтять на ютил, паралельно закидали вулицю. Прям по двом фронтам воюють вони, щоб засмикати команду Red Canids. АВП цього разу, до речі, у Хені знаходиться на дев'ятці. Нейтен намагається воювати проти смоків, але зараз по тиленцівому знову ходять чело. Нейтен підрубає якусь нереальну вертуху 360. Що це таке було? Але це не рятує. Ксерату та Юрі починають бувати відповідь. Хені нічого не може зробити, тільки зараз появляється за дев'ятку. Забирає Ксерату. Прекрасний хедшот. Юрі мінус по колдзеро. Діфенс дозі у меншості. І це велетенська проблема, тому що вибухівочка вже під понтом, але воно зараз виповзає. Гадюка! Удар кобри, GI Joe, Fallen Юрі на підлозі. Скулз один проти двох залишається. Як це зараз можливо? Red Canids беруться в усіх абсолютно моментах. Скулз бачив тінь щойно. Сам це зрозумів. Простріляти Хені якимось дивом також необхідно. В нього 4 хп залишається. Схоже, добігався. Скалз. Пачка-то лежить. Хені, знаєш, вучив. Ну і не відпустить, відповідно. Досі без смертей йде Хені по мапі. Як вони пруться зараз? Та це реально пруться. Я би не сказав, що це умовно на помилках команди Фурія. Це просто... Нелегально йде. Так. Ну, цей плік. А до цього тебе не здивувало, як розвернувся у нас крутилкою Нейтона на мейні? Нам це просто зараз не показали, але це самий перший нелегальний момент. Да. Один з трьох за один раунд. Нелегальний момент. Крутилка в мейні, флік по голові Завіка. І потім переспрейти в Солянова двох. Доволі неприємний раунд виграли для себе особисто зараз Red Canids. Змогли розкрутитися за рахунок просто індивідуальної ініціативності, ось того випаду Венемзери, кілів Хені, розкрутки Нейтона. І 5-0 старт. 5-0 старт на піку опонента. На тому самому, на якому наші експерти, та навіть і ми сходилися в думці, що буде, ну якщо не просто важко, то майже неможливо переграти команду Фурію, а ті пробитися навіть на жоден з раундів не можуть. 5-0 та знову би здавався команда Фурія. А що робити? Треба якийсь доволі швидкий раунд, чи просто знову сидимо в стаком, очікуємо, що Red Canids підставляться, заберемо девайси, виграємо. Для початку хоч раз бити Хені, потім поговоримо. 10-0. Unstoppable режим. Активує у себе снайпер. Red Canids, і це поки приносить бажані результати. Одна запальна граната купу демеджу зараз знесла Давідеус. 50 хп, кол, зараз 88. Одного перестріляти він спромігся. Та чи достатньо цього? Давідеус, в залежності від того, як відстріляється, його знайшли, мінус той. Найтем теж не виживе, він навіть нічого не зробив. Ой, щось пішли на кулдаун. Чим гірше файт, тим кращі результати. Але Веномзеро ще не зупинити, поки Ксерату не каже «Я тут!» і Хені в соло. 10-0, треба сейвити. Ну не можна ж псувати статистику. Треба рятувати КДшечку терміново. Хені цим має займати зараз. 7 тисяч кишені є, плюс авік. Але помирало нормально так Red Canids, якщо подивитися. І через це вся економіка, яка залишилася, буде витрачена в наступному раунді. Отак, ой, ну на такий раунд, напевно, варто було рано чи пізно розраховувати, що Фурія пропруться. І подивіться на реплейчики, як вони зараз влітали, переводили приціл. Ну, тек, знову ж таки, тек дуже багато демеджа. Тек в голову просто бобо. І ще й Хені помирає, як Ксерату його знайшов і добив. Ой, Енріке, привіт, класно з тобою в одній команді гралося, розстріляю тебе, поки ти вже лежиш мертвий. Мафіозна історія якась. Ось він. Ксерато залетів. І давай. Тра-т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 а. Віддавай девайси. І одразу пауза, я так розумію. Mm-hmm. Так, Red Canids, тактичний тайм-аут. І ось про що мова йшла. Дві емки, фама, смпшка і авік. Це все, на що залишилися гроші. Вибули купу фінансів зараз Фурі з опонента. І, що не менш важливо, забустили власну економіку.
Ну, давайте дивитися, чи зможуть Фурія продовжити в цілому таку, знаєте, переможну поступ, чи зараз буде взагалі проблемка, що Редкені знов виграють, можливо, засейвлять, можливо, піднімуть ту саму економіку. Ну, як не крути, у Хені є снайперська гвинтівка, якою варто боятися, яка має статистику зараз 10-1, до цього мала 10-0 і рятувала декілька раундів, це 100%. Хені знов буде грати під вулицю, закидаю запальну. Відповідь такі ж самі, купу гранати, пропускається, що цікаво, Нейтан, на якого увагу зараз діфенс не звертає. Хені працює першим, відвертає на себе увагу, там є снайпер. Воло нічого не буде бачити, а от Чело треба запускати, флешечка пішла, перевіряти позицію, Чело молодчина, команда Фурія прямо відчули засідку. Набереш, що ти байтиш нас? Одразу чекнув Найтана, при тому ще і так під флешечку вирішили це зробити. Молодці, Фурія в цьому моменті, ми багато критикували за те, що вони не чекали сетапів, більш дефолтних, знаєш, більш логічних позицій, а ось зараз... Начебто не найбільш розповсюджене рішення, та його якраз Фурія змогли передбачити. Чело. Вже в тунелях у нас внизу ходить. Колдзера на реакторі сидить, йому там нормально. Хені зі снайпою перемістився взагалі на рампу, але поки не знає, де очікувати суперника. І Ксерато користується моментом, тільки Хені, знаєш, заходить за стінку, нікого нема. Виходить за стінки, люди вже є і ставлять тобі голову. Під блеплентом насправді дуже багато хмар у вигляді команди Фурі, але вони не знають, що досі і Веномзера, і Колдзера знаходяться тут. Скул, наче очікувало, не перестріляв. Це саме стосується і Чело. Пора розвертатися під аплен. Давідеос, остання лінія оборони, але Юрій прекрасно його чує. Позиція в нього дуже погана, і Фолен перестрілює Давідеоса. Це буде встановлена вибухівка, незважаючи на всі зусилля Веномзера та Колдзера під Беплентом. Щось летіло, відстрілялося Фурія на тоненького, дивлячись на ХП Юрія. Та раунд їм все одно буде зараховано. На сейф Радкеніс відправляться, інших опцій для них не залишається. Другий, а там і економіка вже така собі, і це натяки певні нам видає Фурія на те, що рано їх ховати на власному виборі, хоча б якісь раунди в першій половині вони знайдуть. Ну, Ксерат намагався добити людей, зараз і Юрій намагається це зробити, не випустити би Колдзерича. Так, похоронили. Це дуже добре. Розміняти одного Ксерато на два додатково вибитих девайси, я думаю, це того вартувало дуже сильно, тому що економічно, знову ж таки, у нас не мають можливості продовжити Редкеніс. Фактично, це вже другий, третій, тобто серія раундів від Фурії. Редкеніс будуть в ситуації 5-3 не так уже й добре виглядати. Ми розуміємо, що атака зараз у Фурії з трьома раундами вже непоганий набір, і вони явно хочуть продовжити. Прокидаються Фурія потихоньку, починають контр-ТФ цього Редкеніс. З Хені на вулиці починають відчувати ці варіанти і бажання засідок від Редкеніс. Ну, починається дефолтна гра від них. Схоже на те, дійсно, бо пістолети в руках у Редкеніс свідчать про те, що ініціатива в грі змінилась. І Фурія виходить вперед тепер, і Фурія буде набирати оберти. Звісно, по рахунку все ще Редкеніс мають перевагу, та чи надовго. Один буквально ще девайс на раунд визначить це питання. Тож дивимось дуже уважно, а початок приємний. М'яко кажучи, і звітаються двоє опоненти. Жертва приймається. Подібна. Богами контрстрайку? Так, щось такі тут. Ну, до речі, боги контрстрайку в певному сенсі є з тієї, з іншої команди. У цьому матчі. Юрій хаєшечкою підриває Нейтана. Ну все, соло, Хені. Ну, знаю, де він зараз підуть заганяти, не здивуюся, якщо взагалі на ножах. Стату сейвити, стату! Ну, 10-3 вже не так гарно виглядає. 10-3 вже не так гарно виглядає, але все одно доволі впевнена. А ось третій поінт для команди Фурії – це дуже важливий результат, навіть з моральної точки зору, тому що віддавати супернику такий стрік, коли останнього разу ви їх так катали, це неприємно. Фурія повертається, вони це самі також прекрасно розуміють. Що цікаво, перед цим раундом вже ніякої тактичної паузи від Редкеніс ставитися не буде, продовжують грати просто на своїй чуйчці. Не буде також АВП у Хені. Фолен – єдина снайперська гвинтівка зараз на сервері. А було 10-0 у Енріке, з тих пір щось його закривають постійно на всіх плентах. Важкувато йде. Останні раунди, та не тільки для нього, для всієї команди, по суті. Шивають в бік Девіда, 64 хп, та начебто відпустили його. Полон вирішує взагалі завіком на червоному відігравати, активно розпікуючи позиції, чекаючи там аутсайд, дев'ятку. Все можливе. А, такий... Був трошки ризикований з його боку, але за нього не карають начебто. Напади просто є під контролем аутсайд і досі контролюється лобі.
Знову НМЗ сидить у нас на реакторі. Навіть на цього разу займає позицію Хені Вангарі. Неподалік Хені знаходиться на дев'ятці, але в цілому звертає увагу більше на аплент. Інформація, здається, почала, що проходить він під бепленд не має. Та й взагалі зараз Радкеніц акцентують увагу, що, скоріше за все, це буде аплент. Чело може розвернутися, але Скулз поки що з компанією сидить просто на лобі. Фолен контролює вулицю. І Чело, напевно, буде відвертати увагу зараз просто під Б. Тобто це такий фейк, чи плюс рампа все ж таки буде. Бо подивляється, наче Юрій подивляється, але я не бачу прям серйозних намірів. Здається, це все ж таки натяк на А. Фолен, мінус Найтен. І це тільки зараз ентріфраг. Залишається 35 секунд. Фурії, час вже визначатись, куди вони будуть виходити. І Фолен намагається вскрити ще й вісімку. У флік не докручується. Тепер Девідеус. Один кіл. Колдзеро не чекають на буці абсолютно. Як? Що? Добити! Колдс розуміє, що треба робити. 20 секунд. Ксерата з бомбою, але він не знає про другу. Перестрілює його, дропається на обличчя. Буквально в Еномзері, хоча інфи не було. Передбачити позицію реально. Тож тепер встановлена бомба. І ситуація один на один. Флешка погана. Стрільба ідеальна. Колдзера бере шостий. Ну і нормально, нормально, все ж таки шостий буде, хоч і валідольний, але буде. При тому, скільки ж помилок було зараз у команди Фурія. Фолен не влучив, другу гравця на буці не чекали, але Ксерато завіс майже хайлайт своїм очікуванням вентиляції другого гравця. Ну, потрібно ж було розуміти, де Веном зараз знаходиться, якщо не під аплантом його вбивали. Значить, він з бейде, значить, він в вентиляції, сюрприз! Але головний хайлайт все ж за Колдзерою виявився, і мейн перестріляв, і зрозумів, що треба дропатися, добивати навіть з пістолета вже. Будку. Ну, а після того і один в один клач виграв, хоч флешка і не спрацювала, а їм був навідмінно. Ну все, 10-й раунд, йдемо до завершення першої половини. Команді Фурії треба таки чіпляти за 4-й та 5-й раунди, щоб мати якесь продовження. Снайперська гвинтівка є цього разу у Хені, але і Фолена вона працює під пуш, нарешті з рампи роблять Радкені, це очікується суперником. Фолена не вистачає зараз тімейта, щоб забрати ще й Нейтана. Тому ситуація не сильно той краще робиться, хоч і цей кіл є. Вибухівочка впала, неприємно, Колдзера тисне, почекайте, а зараз можна ще розкрутити. Серед, якщо підставиться, то буде халепа. Колдс вийшов і перестріляв. Пацани, у вас вибухівка валяється? Ви знаєте точно, де один? Зійдіться всі разом, заберіть вибухівку, виграйте раунд. 2-3, Нейтон уже зі снайпою, це проблема. Колдзера на позиції, треба виходити. Гарна флешечка, Колдзера все одно вбиває, залишається в соло. Тримейта немає, Колдзера, Колдзера! Не тягне Чело, таки робить цей кіл. Але я би не сказав, що Фурія контролювала ситуацію. НТшечка, НТшечка, Колдзері. Один раунд він виграв, дав квадро, другий майже виграв. Свого часу найкращий гравець планети знову показує, що пам'ятаючи руки, скіл на місці. Якби ще тіммейти підтримали трошки в цьому епізоді. Весь час Фурія в першій половині, ну точніше в другій половині, як тільки почали грати. Хоча, господи, про що я кажу? В першій половині, як тільки грають за атаку з пістолетками, всім іншим сидять і чекають, як там з радпи хтось піде. І от нарешті дочекалася, вгадала. Але ситуація все одно була доволі неприємна, тим не менше, розкрутили. Зараз новий раунд, нові проходить через смоки на вулиці. Чело знов заходить вниз, можливо, чув його якось Нейтон, можливо, ні. Паралельно, здається, так, Девідеус, по інформації, вже спускається донизу, пролітає туди ще і Хені. Коротше, у них тут боротьба проти виходу Фурії на Б, але це знов, здається, фейк. Тому що не дивляться на рампу, можуть розвернутися, Чело проходить без проблем, знаходить Девіда, і ось тут проблеми починаються, тому що клята МП9. Без проблем, я посперечався, звісно, та з цим стейтментом. Йшов не готовий до позиції, і напросився на такий фраг по собі. Подарував калаш на рівному місці у захисту, і без того все було погано. По фаерпауеру тепер ліпше. Вони ще й мають хоч і невеличку, але перевагу за чисельністю. Гранату на поступу нема. Це завжди теж до хороших речей призводить зазвичай. Фурія готується запулити раунд, є враження. Так, ну вихід під дев'ятку. Фолен та Скулз нікого не знаходять. Колдзера забрав собі ще одну людину, не забрав поки що девайс. Фолен опиняється в спині, і це гарна позиція, яку не очікували. Але він також не очікує Веномзеру. Фолен, Фолен! Помирає, яка габела. Треба розмін. Скулз нічого не може зробити. Веномзера ліпить одразу в обличчя. Юрій залишається в соло. Вибухівочка валяється десь там. Юрій! Бачить хоча б Колдзерича, вбиваю його, 1-3, 20 секунд до завершення, треба просто бігти, в тебе немає можливості сильно шифтити чи там не стояти на місці. Але Веномзера знову ліпить голову, тріпл кіл в цьому раунді, ще один поінт для діфенса. Ой, Фурія в найкращих традиціях зараз раунд віддала опоненту абсолютно рандомний. Причому на власних помилках, на всіх ділянках
без виключень. От кожне рішення, воно було Фурію все глибше і глибше. Ну і що Фолон взагалі вилізав назовні? Геній? З вибухівкою. По-моєму, він же ж ніс. А, вирішив переграти, тому що сходи то чекатимуть, а він такий за аутсайду запустив. Може, драбина була пофарбована? Дефолтна ситуація. Ой-ой-ой. Що ж, дефолтна ситуація, пофарбована дробина зараз била команду Фурію в 11-му раунді, а ось тепер на запилу ТПІ 12-й девайсів. Тільки дві штуки. Хороших далі Мактену, Чело, 2 атаку з Куза та Фолона, але ми знаємо, чим гірший бай, тим кращі результати. Таке дуже часто працювало для Red Canis, так точно, для Фурії зараз перевіримо з вами теж, хоча й в них були моменти з теками, як ми з вами можемо пам'ятати. Відігнав трошки він нам зеро, то і насправді не дуже мувився. Цікавий, схоже, брейкданс. Так, фейканув відхід. Сам змінив позицію. Фурія чекає аркаду. Ну, що, ми казали, що буде краще, ніж минулого разу, радше за все від Red Canis, так воно і є вже точно. Тоді вони 6 раундів взяли за мапу, а тепер, можливо, 8 за половину. Залишається 3 фраги дати, один з них – червоний Ксерато. Юрій виривається на точку, Коул знову з пістолетом в руках. І все одно розкручується. Ой, він досі живе. Фолон. Останній, є вибухівочка, 40 секунд, один проти двох. Щось втрачає насправді ситуацію з-під контролю, тому що Хені знаходиться на мені, куди біжить Фолон, я не розумію, тому що в тебе є все, що поставити зараз вибухівку з реактором та просто потягнути раунд. Фолон, прокинься! Ти в нижній сітці! Тобі не можна програвати! Я страшенно вибачаюся, але що зараз було в голові у одного з найдосвідченіших гравців Бразилії, я не знаю. Пішов шукати девайс про 1-2, знаючи одну позицію. У мене більше запитання, слухай, навіть до цього раунду в контексті того, що першими виходили теки, а не два галіли, які є. А тобі здавалося б, треба випустити одну людину, яка може потім ще з дистанцією працювати. А в тебе в результаті ні пістолет не спрацювало, ні Мактен, тому що дистанція була завелика. Галіли підходять тільки потім вже в блент, який було важко ретейкати. Коротше, проблеми команди Фурія точно є. До нас звернулися військові з 2-го батальйону бригади Азов з проханням закрити частину великого збору, який забезпечить їх зарядними станціями та двома комплектами важких дронів «Вампір». Наша мета дружнього збору – 200 тисяч гривень. Долучайтеся донатами та допомагайте нашим захисникам. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням у чаті. Ну а ми, в свою чергу, відправляємось на невеличку паузу.
Ну що, ми в принципі розділяємо зараз крики команди Red Canis та в принципі ті самі рукали це від команди Fury, які вони закрили собі в кінці першої половини, тому що такий пул від Діда Фолена і команди, що це аж страшно. І я боюся, що можна очікувати від другої половини зараз рахунком 4-8. Доволі багато поганих моментів було від Фурії. Дійсно, 4 раунди результат менше, ніж задовільний, але з такого можливо повертатися. Якщо, звісно, ви готові нарешті отямитися і показати нам пристойний Counter-Strike, бо це було погано. Фурія сама це має усвідомлювати. Колдс вірнає на вентиляцію, бомба досі була на радіо, тож пройти якось до басайту на халяву не вийде, радше за все. Побачимо, можливо, третя мапа все ж таки відбудеться. Все залежить від найближчих раундів, можливо, навіть саме від пістолетки. Ну, давайте дивитися, чи повернеться зараз вдача обличчям до команди Фурія, чи все ж таки Red Canis тут спокійно закриють 9-10. Ну, навіть на вулиці поки що прилітає ще й смок йому як підкрепа. Ксерато чекає людинку. А ну, не побачив, той промутився. Ксерато, наче дивиться. Інформацію дає, що нікого немає. Хвилину до завершення. Зараз зайде туди, його попотилиці просто шляп. А він врізався. Не зрозумів. Вихід в спину через винти. Ксерато все одно забирає двох, тільки зараз активується Веном Зера. Чело підкрепа, Скулс не працює, непогано вбивають, але все одно ситуація 2 в 3, можна розкручувати. А ось тепер уже важко, коли Нейтан залишається 1 в 3. Ні, ну після двох фрагів Ксерато можна ще повірити трошки в цей нюк. Облаяли своїх опонентів. Та з Юспа миттєві два фраги. Пам'ятаєте, як важко їм було знайти хоча б якісь кіли на першій пістолетці? Тут Ксерато. Йому дали 1.5 секунди, він за 1.5 секунди 2 мінуси знайшов. І одразу після цього гравець, який ховався в смоку, про якого дійсно не було інфи, відповів кілом. 5-8. Хоча б дистанцію скоротити Фурії точно дозволять. Так, цікаво, правда, чи це просто, знаєш, не продовжить агонію Фурії як таку? Не знаю, після все ж першої половини у мене є таке, знаєш, легке після смак залишився ще, і я не можу його позбутися. Тому поки не побачу як мінімум домінацію Фурії 12-8, то не повірю. Хто знає, з таким камбеком Фурія може на овертаймі залетіти тут ще як мінімум. Як добре, що хоча б вибухівки не було в попередньому раунді, тому Red Canis тут не закупили девайси. Грають голими глоками майже, крім діглів трьох штук. Ну, армора немає. МПшки повинні спрацювати просто солодко. Є у Фолен Ксерато, вже на чекло суперника на вулиці. Намагаються розпікати. Станція ще й у Юрі виліз з сікрета побороти. Раз, два, три, порахуйсь, просто сказали хлопців, розрахували, тепер Хенні один. Ну все, команда валяється, заходи в гості. Пам'ятаєте, у Хенні 10-0 було? Ага. З тих пір один фраг, 6 смертей. Ні, ну, слухай, команда не дограла. Пойняв, прийняв. Перепрошую. 2 фраги, 7 смертей. Ну, от бачиш, він то вбиває, команда не вбиває. Руїна виходить, все. Залишається повертатися Фурію на позицію снайпера. Ну, давайте дивитися далі. Швидкий пістолетний в цілому наш раунд виявився для команди Red Canis. Зараз буде щось, давайте вже куди цікавіше. Я б нагадаю, що якщо не буде вибухівочки і не зможуть чого засейвити Red Canis, ну, а не за так от доволі рідко це насправді роблять, то можна очікувати напрям 8-8 рахунок доволі швидко. Але це, знову ж таки, такі очікування, як що, зіграють Фурія хороший раунд. І я тут запинаюся на кожному слові. Бо ми бачили першу половину, ми знаємо, там є проблеми. Далеко від прайму зараз знаходиться Фурія. Та це не заважає Скаузу подекуди давати ось такі хедшоти на перевозі. Полен загинув. Полц в тим знайшов свого колишнього капітана. І тепер у Чела питання, скільки він дістріляється. 1, 2. З пістолетами вже ні, дістати не вийде їх навіть. Перети довго дістаються. Там імпакту достатньо. Скауз! Оце впевненість, от її не було на першій мапі у Скауза, зараз гарно зіграв. Гарно, каже, розвалив тренер. Так і є, було дуже непогано. Скауз сильно постраждав по ХП після першої дуелі. І от після цього він тупо встав і в офіку перестріляв одного-другого. Ну, ще Чело дуже багато зробив насправді.
Він саме не пропустив хлопців на рампу, дав демо ще й по третьому, трошки би більше там набоїв, була б це тридцятка, я думаю, би і закрив третьому взагалі, тому що спрею стінку, то сподіваюся, що суперник вийде. Та не менше, редкені здаватися не хочуть, такого легкого восьмого, як я вам обіцяв, не буде, закупили армори, закупили пістолети, побігли на вулицю під гранати, воювати проти Юрію, того дуже тяжко, але все ж таки вдається вбити ВНМ-0, тому якийсь бонус є. Ентрі під раунд та інформація по супернику, але тільки одному, він не бачить більше одного гравця, це може бути проблемою і мізінформацією. Зараз з'явиться трошки більше інфи, як тільки почнуть Редкеніс дозволяти собі активність на вулиці. В них три смоки є, з них вам два треба відкинути для того, щоб просто пробігти на секрет, а далі вже вриватися. Так. Кає, ревіл, ізі кіл, але один. Ну, Колд зараз все ж таки здігла здивував, мені здається, Олда Фолена хедшотом також непоганим, але все одно, Нейтон, 2 хп, Давідеус сотка. Вдвох проти чотирьох на 53-й секунді з вибухівкою, яка прямує під базу Б, де все одно сидить чело, і більше ніхто насправді не потрібен. Команді Фурія зараз просто зіграти в трьох аплент один під Б і нічого особливо не вигадувати. І це повинно спрацювати в такій ситуації. З приємних новин хоча б дали Найтену забрати бомбу, бо вона спочатку лежала на вулиці. Крісмок це зробив, не чекає позицію. Одна куля, все, що було треба. Я в моменті повірив, що чело зараз прилетить просто вантажчик в голову, так скул зараз ляпнуть. Це буде вибухівка, діфенс засмикається. Це був занадто вже, це вже було занадто. Я вже розкручував, я вже це бачив перед очима. Просто, знаєш, цей театр тіней. Не бачили ми цього на сервері ось тільки. 8-8, знову пауза. Тайм-аут Редкеніс зараз має бути радше за все. Я думаю, це остання. Це та сама остання пауза, яка є у Редкеніс. Що цікаво, слухай, тут останнім часом на нюці почали команди робити що? Вони кидають смоки на вулиці для того, щоб на хвилині 30 не на степі, не боячись по факту гравця, який може бути в засідці в ангарі вас почути, просто біжать реально в секрет, для того, щоб тебе не встигли скооперуватися і розкидати хаєшками, закинути запальну, дати рівіл, наприклад, зіграти під снайпера. І деякі команди дуже часто так роблять. Редкеніс поки що так, смоки накидали і дали відкинути в себе і запальну, і дві хаєшки. І отак от не працює це, ви не пройдете так вулицю. Фурія начебто й чекала на подібні стінки, їх сильно здивувати не виходить, всі давно готові до подібних рішень від нападу. Девайс на раунд за перевагу на нюку. Зараз ми з вами і побачимо, чи є взагалі надія у Редкенісу поборотися за БО3, вивестися на десайдер, чи пограли і годі. Так, ну Фолен знаходить своє ентрі вже непогано, відступає під тімейт, відкидуючи флешечку, поки що паралельно якогось двіжняка від Фурії не особливо то і є. Скуз, можливо, зараз буде агресувати якось на лобі, але воно йому теж не треба просто, тому що і на вулиці нікого немає, розширювати якось свої, знаєте, ці оборонні можливості не треба. Сподівання зараз тільки на Юрія, що він тут вбиває. А він вбиває, тому що ВНМ-0 не чекає, ситуація схожа до того, як Хені якось сидів і в бочини розписував людей. І бачимо, що вже натяки на 9-й поінт для Фурії дуже сильно з'являються. Хоча ще 3 в 5 потрібна якась одна помилка від Редкеніс, щоб точно вже похоронити раунд. Або якась занадто впевнена гра у Фурії без стрільби. Є, наприклад, Ксера, такий пікне плоч по голові Скулс. Можливо, тут ще якось дадуть надію Редкеніс. 500 хп досі у Фурії, а Редкеніс вже мають розраховувати тільки на тріо своїх гравців. Скулзу перевірили, Серато намагався стрейфом чекнути. Багато інформації з'являється по тому, де перебуває напад. Ну, диви, смоки просто у діфенсах ще є. Хочеш вийти з лобі, тобі просто прилітає на скрип, ти нікуди не йдеш. 30 секунд. Мені чомусь здається, що це вже сейв. Редкеніс ще 20 секунд назад зрозуміло, що нікуди не зіграють. Колдзера вже й не відійде. 2 в 5. Ви не знаєте про демедж кидали по Ксерату. І спокійно тепер ліваєте додому 9-й раунд для Фурії. Повноцінне повернення та вже 5-й поспіль раунд в діфенсі від фаворит, напевно, цієї зустрічі варто відзначити. Трохи би ще не відпустити спрей, і Колдзера би отримав мінус, а не навпаки, загинув би. Там вже, звісно, крики на лінійці Фурії, навіть до того, як таймер добігає кінця. Бо вони знають, нікуди Редкеніс вже не підуть. 9-8, сейв двох девайсів. І Фурія змогла таки вирватись вперед на власному виборі. Дивимося повторчики. Дуже класний раунд для Фурії в економічному плані. Мало того, що це вже 5-й поспіль. Так. Та базите!
Мало того, що це вже п'ятий поспіль, так ще й 5 девайсів цього разу Фурія все ж таки забрала, тому економіка зростає дуже-дуже сильно, а ось у Red Canid знов все на нулі. Закупилися так, що далі продовжувати неможливо без тонулої вибухівки, без хорошого раунду. Він зараз награє на вулиці, і в ангарі цього разу нікого у Фурії. Як же чело на чело булить зараз фраг. Є ведвином Зере, далі Фолен. Мікра в нього дерев'яна, якщо чесно. От я не знаю, що зараз з Фоленом відбувається за віком. Але це дозволяє перевагу отримати Red Canid та ще й яку. Колдзе не чекали. Мінус Ксерато, другий сам попросився. Це чело. В цьому раунді кричати він не буде, судячи з усього. А й про скалзи з'явилася інфа. З однією втратою Red Canid виграють раунд. Це було погано. Є таке, але все одно поки що ситуація, наче у Фурії, контрольована набагато краще у другій половині, ніж це було у першій. Правда, ніякого 10-го не буде занадто легко, буде 9-9. Red Canid нагадують про своє існування на цій мапі. Ну, типу, що це за човникові розпійки, поки перетягує кулю у Фолен, хто мені пояснить? Наче він авік намагається на постріл забайтити. І Калаш такий, ну добре, спрей тобі раз, спрей тобі два, спрей тобі три, ой, ти вмер, навіть не встиг постріляти. Все, остання тактична пауза від Red Canid прозвучала, рахунок 9-9, економіка, як я казав, у Фурі дозволяє зараз далі боротися, але, знаєте, на одному кроці від провалу, зараз помилитися може бути найлегше. Фурія занадто самовпевнені, якщо відіграють, тут буде третя мапа. Нагадаю, Vertigo взагалі у нас доволі цікавий вибір. Ще й Фурія вирішила, якщо я не помиляюсь, так, як про це казав, не залишити цю мапу, тому... Як і минулого разу на Decider Vertigo. Але чи дістанемось ми до нього, досі не визначено. Швидкий вихід з Квікі. Вирішив Фурію її ж зброєю бить, і, здається, дарма. Хто, як не Фурія, має розуміти, як фаст з Квікі. Стопати. Три кіли до того, як перший демедж по собі отримала Фурія. Раунд за 25 секунд щойно завершився. 5 в 0, 5 в... Ну, ладно, не 0, Хені досі біжить, сейвити, але насправді за ним вже полює Фолен. Прям подивися, наскільки йому хочеться вбити свого опонента, що він за ВП з вулиці. Повзе до тешного респауна, щоб вбити. Ну... Я вам далі буду тицяти на це пальцем, Хені 10-0 ішов. Ну, а тепер 12 на 9 ішов. Так, з тих пір 2 кіли, 9 смертей, один з кілів був на пістолеці. Було б прикольніше, якщо б 10-0 і потім 10-10. Неяко, здається. Ну, таке діло. Так, чекайте, готується вибивати один авік на вулицю землі. О, ну, зараз настріляє статую, будуть мені казати. Це... А, Гомер, що ти, хейтер? Бачив, який Хейні класний? Хейтер Хейні навіть стакається. Ага! Енріке Телес! Що, все, кроків не буде, я такий, знаєш, тише зберігаю, щоб зараз хтось покричав, хтось сказав, зазвичай воно є, а там відкричали. Якась така тиша. Я думаю, ще на 30-й секунді раунду вже всі крики пройшли. Ну, мені здається, так. Окей, закупочка від Red Canid, полетіли вперед, працюємо, лузбонус є, летимо з калашами, кайф, АВП для Хені, все кайфово. Юрій цього разу знову знаходиться на вулиці, і там навіть, можливо, зараз буде Фолен пікати сікрет, а подивися, з АВП прям повзе. Хені цього, можливо, не очікує, як і вся компанія, три людини взагалі знаходиться, або навіть і чотири, якщо рахувати ту людину, яка на горі. Коли на 30 ніхто не проходив, і Хені явно не звертає увагу туди, куди треба. І, можливо, це буде сюрприз АВП. Jack in the box. Розмінялися зараз гранатками трошки. Фолен буде все одно грати обережно від лонку. Джамфрол забрали, пішли проблеми інколи у гравців. Намагаюся чекати. Дігл байтить на себе, хоча поруч багато ріфлів. І ось він, Desert Eagle! Три кулі встиг влучити, Ксерато так і не перестріляв. У Юрія теж проблема, насправді. Його йдуть затискати, але все це марно. А, що? Вибухівочка прийшла в ангар. Кажемо дякую. Фурія задоволені, Фолен починає активізовуватися. Фолен побачив червоний, мінус Колдзера. Давідеус соло залишається проти чотирьох. Red Canid побігли начебто з геніальною ідеєю, але просто з вибухівочкою подарували цей раунд команді Фурія. Надважливий раунд, і в ньому Red Canid так і не змогли пройти вулицю. 11-й мінус гроші у нападу. Тайм-аути
скінчилось. Зараз десь над прірвою нависають Джеред Кеніц, і всього-навсього два раунди відділяють Фурію від перемоги. Вони закупилися, але так собі цей закуп виглядає. Два галівика ваш, два теки. Втрачають, в принципі, вже все. Бо Джеред Кеніц не те, що багато вигравав у другій половині. Приблизно один раунд. Так, але слухай, дропується вентиляцію, затискають Фурія, наче і то і правильному напрямку, але демеджа зовсім не залітає. Ксерато каже, хлопці, там, здається, пройшли, і притом під Б-плантом помирає вже і Чело. Є трабли, снайперська гвинтівка Фол на цього разу опиняється на рапі, і це не найкращий хелпуючий девайс в результаті. 4-4 ситуація. Під плантом вибухівка досі не встановлена, діфенс засмикений, Нейтон сидить на буці не дарма. І команда Фурія поки не розуміє, а що робити. Стоп! А вона тут лежилась! А що? А як там бомбочка? А я тут такий раунд розказую, геніальний від Red Canids. А що ж ти мене не зупиняєш? Я насолоджуюся цим моментом. Я зрозумів. Насправді, в мене горить просто на чело, тому я намагаюся заспокоїтись. Ну такий трошки кур'єр девайсів. Окей. Окей. As you say so. Це було геніально рівно до того моменту, як обсервер не показав мені вибухівку, яка залишилася під даплентом лежати. Один момент. Я думав, вона, знаєш, типу, як от вниз туди пройшла вже на Б-плент, били її, типу, зараз там її будуть встановлювати по центру плента відкрито, щоб було важче ретейкати, а вона, виявляється, валяється під даплентом. Є один нюансик невеличкий. Ця бомба на верхньому пленті, і до неї дістатися поки не виглядає реалістично можливим. Не дивимось під собою, тому що чому би і ні. Тут лінійка в три гравці. Матчпойнти для Фурії. Щось над захистом встигло попрацювати, схоже, Red Canids, а от над нападом якось ні. Тут питання якби в тому, що над своєю атакою теж встигли порофлити самі Фурія. Мені здається, що Red Canids попросили тайм-аут, але в них його і нема. Наче немає, принаймні, якщо нас не обманювала графіка, то тайм-аутів у Red Canids немає. Нема. Прорахувалися. Треба четвертий, але це в КСГО було тільки 4, зараз КС2 тільки 2. Ну, в результаті галічки та калашки все ж таки будуть у Red Canids в 22-му раунді. Ще не все втрачено, можна боротися до кінця. І потрібно, насправді, це робити. Давай дивитися, чим здивують у нас зараз бразильці. Чело поки настрілює, ніяких агресивних раундів. Red Canids, здається, в них уже точно не готові вкладатися, тому що не працює воно проти Фурії. Вулиця теж не працює насправді. Такі підстави під Фолона та Юрі — це теж габела. Так, і для Red Canids просто шляху назад нема. Вони об'єктивно не знайшли жодної робочої стратки за всю половину. Щось, щоб стабільно приносило результати. Щось, де Фурія показує слабкість. Цього не було. І, можливо, вже не побачить цього Red Canids, адже вони залишаються в чотирьох проти усієї ворожої команди. А я розумію, чому, знаєш, у Red Canids нічого не виходить. Тому що в них тільки є Cold Zera і Venom Zera. А їм ще треба Sun Zera, Winter Zera, Spring Zera, Autumn Zera на тренера. Було б цікавіше. Але поки що, до речі, вплив на Аплент, який починає контрати Skulls. Юрі забирає ще одного гравця, але Skulls забрати ніхто не може. Хені залишається 1-3. І тут або клач геніальний, або поразка. І, здається, другий варіант таки наш вибір. Команда Фурія перемагає та проходить плей-офф ESL Pro League 20-го сезону, а ось Red Canids, незважаючи на свій непоганий шлях, опиняється зараз поза бортом. Тільки, правда, не літака. А, літак-то вони якраз встигнуть і відправляться в Бразилію. Закінчилася перша половина, а друга там тотальне знищення, я не знаю, що сказати. Я от тільки, ти дивишся просто перша половина. Ну 8-4, Red Canids, ми такі, та що це за обмін піками буде? Можливо, зараз Red Canids зачепляться, а потім почалась сторона атаки для них, і все. Як ми їх ото на першій половині запам'ятали, так ми їх більше не бачили, тому що один нещасний раунд, Фурія знищувала тотально. Навіть ситуація, коли здавалося б раунди близькі, тут ми пам'ятаємо один там з останніх раундів, все у Red Canids виходить, і вони бомбу забули, типу. Ну, таке буває. Ну, але бачиш, видно, над одною стороною попрацювали, до наступного турніру вони підготуються і вже будуть грати. Я думаю, ми такими темпами на наступній ESL пролізі побачимо, тобі, через півроку. Ну, плюс-мінус десь так, та. За цей час, я думаю, зможуть підготуватися, немає. Ні, ну, насправді діфенс у них реально непогано виглядав. З урахуванням того, що